Друзі, вітаю! Цей час настав. Сьогодні ви отримаєте повну інструкцію, як користуватися платформою TigerTrade. Я нею вже користуюся 1,5 роки і зараз можу для вас записати, я думаю, саму найкращу, найсильнішу інструкцію. Це буде повна, тобто внизу в описі будуть тайм-лінки по темах. Якщо вам якась тема не цікава або важливіша, можете подивитися декілька разів, перемотати. Тому в описі всі деталі. Давайте почнемо. Тобто це ще раз повноцінна інструкція. Я вам покажу, як робити, щоб все налаштовувати. Щоб скачати платформу TigerTrade, для початку її треба скачати. Тобто заходите на їхній офіційний сайт, пишете TigerTrade. Внизу під відео буде посилання, і там буде наша силочка, тому що якщо ви використаєте наше посилання, у вас буде знижка, коли ви будете купляти будь-що в них. Тобто у них є, бачите, англійська і є українська. Далі, бачите, ось тут продукти, і нажимаєте TigerTrade для Windows. І берете ось тут, нажимаєте «Завантажити безкоштовно». І все, як бачите, вони зараз вантажать TigerTrade, і там далі буде звичайне налаштування. Далі, коли ця шняга скачана, вам потрібно встановити TigerTrade і взяти і підключити його. Тобто ви берете, ось оце підключаєте, встановити. В мене TigerTrade вже встановлений, тобто я не буду ще раз ось оце починати, тут буде все дуже просто. Коли ви скачаєте цю платформу, перед тим, як її взагалі запустити, у вас буде ось таке віконечко. В цьому віконечку потрібно буде ввести дані ліцензії, я надіюсь, тут монтажери, бачите, зробили так, що ви не бачите, але коли ви скачуєте її, у вас на початку буде ось оця штучка, у вас буде тріал. Тобто ви можете почати з тріала, він зазвичай 14 днів, для вас це достатньо, щоб оцінити цю платформу. Також там є варіант, як отримати цю платформу безкоштовно, це коли ви відкриваєте по їхній рефералці, тобто я чуть пізніше покажу. Давайте зайдемо зараз в цю платформу по нашому логіну та паролю і підключимося. Це у нас скачана платформа. Що ми робимо далі? Ми далі підключаємо її до біржі. Чому це важливо? Тому що, бачите, ось тут, наприклад, як по біткоїну, у мене є дані, графік підлаштовується, працює стрічка ордерів. Це тільки можливо у випадку, якщо у вас підключено аккаунт до біржі. Що ви робите? Ви заходите ось тут файл, підключення, тобто, бачите, в мене тут різні аккаунти є, тобто є аккаунт, який я управляю, аккаунт, на якому я бавлюся, і на яких я особисто торгую. Що ми робимо, щоб отримати ці дані? Ми йдемо до біржі, тобто якщо ви торгуєте на Binance, ви йдете на Binance, якщо ви торгуєте на Bybit, йдете на Bybit. Коротенько показую, як робити API-ключі. В залежності від вашої біржі, якою ви користуєтесь, якщо це є Bybit, на Bybit ви йдете, бачите, ось цього дядька нажимаєте, шукаєте, нажимаєте API. Вас перекидає зараз на сторінку з API-ключами. В Binance те саме, цей дядько керування API. Це все робиться тільки з комп'ютера, ви з телефона не зможете зробити, тому тільки з комп'ютера. Бачите, ось тут буде в обох доволі похоже особистий кабінет. Що робити? Бачите? Тут є кнопочка «Створити API» і тут є кнопочка «Створити новий ключ». Нажимаєте наприклад, на Bybit підключення, вводите, пишемо TigerTrade. Бачите, тут питає у вас лише читання і запис, тобто створимо і читання, і запис. Далі обов'язково поставте позиції, ордера і в деривативи торгівля. Для споту, для початківців не рекомендую тут ставити на спот, бо ви нечайно можете продати, купити монетки, які у вас є. Тому на початок вам цього буде достатньо і берете надіслати. Коли надсилаєте, зараз до вас на пошту приходить код підтвердження. Те саме в Binance, бачите, назвали, дивіться, назву можете робити будь-яку, назва на політ не впливає, тобто вона не впливає взагалі на роботу. Давайте по Bybit введемо підтвердження поки. Все, бачите, ось тут є вся інформація по нашому API-ключу. Також подивіться, що тут які є дані. Перше, це є ключ і секретний ключ. Чому воно важливо? Тому що коли підключаєте чи Bybit, чи Binance, бачите, ось тут у вас є два ключі. Є назва API-ключа і секретний. Це так як логін і пароль. І що ви робите? Ви берете його, копіюєте і вставляєте сюди,
І так само берете тут його, копіюєте і підключаєте його сюди. І все. На рахунок проксі, це якщо ви в країнах, де торгувати на цій біржі заборонено, то тільки тоді. Далі. Коли ви вибираєте, бачите сервер, беріть USDT Live. Це є сервер по торгівлі на фьючах. І по Binance беремо Binance, так само, бачите, API-ключ. Так само вводите всі коди, і у вас так само буде два ключа, та як логін і пароль. Друзі, зараз проблеми з інтернетом, зв'язком не приходить до мене смс-ка. Одним словом, ви коли будете створити API-ключ, у вас ось тут з'явиться ось такий довга циферка, і тут секретний він буде такий самий. Коли ви перезавантажите сторінку, ось оцей секретний зникне і він стане ось такий. Що ви робите? Ви його копіюєте і додаєте прямо от сюди API key, бачите? Ось тут пише API key. Ви його копіюєте і берете його, додаєте сюди. Секретний так само копіюєте, додаєте сюди. Вам на Binance потрібно буде створити два підключення. Чому так? Бачите, в мене ось тут є два підключення Binance. Фьючерси і спот. Якщо ви хочете отримати дані із фьючерсів і споту, вам потрібно цих дві штучки. І просто нажимаєте підключення і все у вас буде. Типу, от навіть ось оце підключення. Рекомендую, якщо ви торгуєте в основному через ту біржу, яку ви торгуєте, ставити автопідключення, щоб зразу, коли відкриваєте платформу, воно зразу підгружало дані. Якщо будуть питання по API-ключах, підключеннях, напишіть в коментарях, буду особисто відповідати. Тема доволі складна для початківців особливо. Тому пам'ятайте, що у вас буде допомога від мене і моєї команди. Супер, ви скачали платформу, ви зараз підключили тріал, чи купили, чи ще якийсь варіант. Ви підключили біржі, тобто платформа готова до використання. Йдемо зараз поступово по як працювати з графіками, як налаштувати книгу заявок і як відкривати, закривати трейди. Давайте почнемо з бази, це є відкриття графіку. Тобто ми от нажимаємо відкрити графік, бачите? Відкрити графік. Тут потрібно буде вписувати, який інструмент ми хочемо торгувати. Давайте для початку виберемо біткоін, впишемо BTC USDT. Бачите, у вас буде відображатися два інструмента. Біткоін, ось оцей BTC/USDT і біткоін Futures. Тобто це є спотовий ринок, ось оце через слеш, це є спотові монетки, ось оцей, це є Futures. Ні, оце це якась дич, яку я до сих пір не розумію і не юзаю. Давайте відкриємо Future. Відкрили Future. Все, у вас такий графік. Тут давайте виберемо, зробимо його красивим. Щоб зробити його красивим, перше, що у вас є? Перше, ви можете вибрати часовий період, яким ви можете користуватися. Бачите, ось це часові періоди. Далі, тут ми вибираємо тип даних. Свічки, бари, що вам більше подобається. Мені більше бари подобаються. Ну, вам може свічки, тому вибирайте собі свічки. Заходимо на налаштування. Параметри графіка, бачите? Заходимо в параметри графіка, і тут ви можете відображати горизонтальну, вертикальну лінію, тобто ви можете лінії сесій. Тобто ось тут ви можете робити доволі багато налаштувань по цьому графіку. Далі, от, наприклад, можемо ось оцей більший часовий період, наприклад, годинку. Як додати, от ви зробили базові налаштування і вам так норм. Супер. Тоді буде наступне нормальне питання, як додати індикатори сюди. Як ми додаємо індикатори? В будь-якому місці вибираємо ось цю монетку, оцю кнопку «Менеджер індикаторів». Ось тут у нас є ціна, ось оцей індикатор. І давайте додамо декілька різних індикаторів. Наприклад, об'єм. Обов'язково нажимаєте на плюсик, тому що інакше він не з'явиться тут. Нажали на плюсик. Наступний нехай у нас буде там кумулятивна дельта. Або давайте дельта. Кумулятивна дельта. І нехай буде останній, це буде VWAP. Volume Weighted Average Price. Тобто, бачите, ми тільки що взяли і додали 3 індикатори на графік. Але, як бачите, ми їх не налаштовували. Щоб їх налаштувати, ще раз відкриваємо. І тепер по кожному з них ми можемо міняти певні налаштування.
Давайте подивимося, які є налаштування. Кумулятивна дельта, типу. Бачите, тут можна міняти тип даних, лінії, колони, дані за тиждень, щоб рахував дельту за тиждень, за день, за всі бари. Колір при рості, тобто можна зробити такий, бачите. Бачите, ось тут можна так само вибирати, які дані будуть відображатися, які ні. І так само можна заходити по будь-якому іншому індикатору, бачите. Бачите, ось тут, наприклад, розказка по дельті. Це що означає? Цей індикатор малює відповідно, яка дельта. По VWAP тут є набагато більше налаштувань, тому що по VWAP, наприклад, бачите, ось оцей Standard Deviation, я його особисто не малюю, я його не люблю використовувати, тому в нас його нема на графіку. Так само VWAP, бачите, тут період, ми більше любимо денний використовувати. По індикаторах рекомендую ознайомуватись, детально так сильно не будемо залізати, бо є важливіші питання. Супер, у вас вже є робочий графік, який ви налаштували, в принципі, він гарно виглядає, ним можна адекватно працювати. Що далі? Далі, друзі, йдуть ось ці штучки, якими ми можемо малювати і користуватися графіком. Бачите, типу, можемо ось цей рівень, оцей рей, як він називається, луч, оця стрілочка, тобто будь-які ось ці індикатори, рекомендую ними покористуватися, попробувати, тому що майже те саме, що на TradingView. Рулеточка, бачите, можна подивитися, скільки ціна виросла, ціна упала. Сильно в це не будемо заглублятися, тому що є саме основне, це треба зрозуміти, як відкривати, закривати трейди по цьому. Все, у вас є повністю налаштований графік. І зараз багато хто з вас може задати питання: супер, а як зробити так, щоб тут ще було, наприклад, два стакани? Давайте це зробимо. Тобто зараз буде частина про підключення стаканів, як правильно їх дивитися і налаштовувати. Бачите, буде кнопочка «Відкрити стакан» і появляється стаканчик. Зараз він, якщо ви замітили, в окремих вкладках з біткоїном. Давайте ми тут так само впишемо біткоін, USDT і виберемо фьючерсний. Бачите, дві різні вкладочки, але нам так не треба. Нам потрібно що зробити, щоб вони були поруч одне біля одного. Бачите? Якщо ви зажимаєте, ви можете в будь-яку область перевести його, і ви зможете ним користуватися. Бачите? Люба область. Якщо ви вибираєте по центру, то вони ось тут будуть в різних вкладочках. Я рекомендую, як робити. З однієї сторони графік, і з якихось сторін ось оцей стакан. Їх треба буде два. Можна просто взяти ось оце, копіювати, бачите, копіювати. І тут вписати не біткоін, а біткоін, наприклад, спотовий ринок. Бачите, знов тут вкладки. І беремо сюди, заводимо. І все, у нас, якщо ви замітили, є тепер два стакани і один графік. Цього нам достатньо для того, щоб робити перший аналіз. По стакану, які тут будуть основні налаштування, на які потрібно в першу чергу дивитись. Перше, це є ось оця штучка, це називається зжаття стакану. Тобто, коли ви відкриваєте, у вас часто буде ось така от шняга. Воно доволі некрасиво, незрозуміло, що відбувається. Я рекомендую зжимати стакан, біткоін, фьючерсний ринок на 20, в залежності від ситуації. Іноді можна зжимати на 30-40, це в залежності, яка активність на ринку. Я не можу як на відео сказати, яка активність завжди буде, тому якщо будуть питання, ви їх задавайте. Добре, ми ось тут зжаття, це є перше. Наступне це ось оцей футпринт. Бачите, ви його можете відключити. Оце є стрічка ордерів. Так само її можете відключити. Може бути тільки ось такий. Коли ви скачаєте, у вас буде дещо інший стакан. Давайте я вам зараз покажу параметри стакана. Тому що у вас буде повністю інша від розмальовка. Давайте я зараз видалю фільтри, усі фільтри. Тобто він у вас на початку буде виглядати десь ось такого. Жовтими будуть відображені об'єми. Але у вас може бути так, що у вас об'єми ось такого показані.
В чому проблема? Тобто, перше, це є, потрібно зробити налаштування фільтрів. Ось оцей об'єм повної шкали, як його правильно налаштовувати. Ви робите дуже просто. Ставите тут якесь число, щоб воно не випирало, і дивитеся, гортаєте вниз декілька відсотків, і дивитесь, який найбільший об'єм ви бачите. Наприклад, зараз найбільший 546, 300, 400. Тобто 546 – самий більший об'єм, який ми бачили. Добавляйте 20-30%, 700 пишемо. Добавляйте 20-30% і це те число, яке потрібно сюди вписати. Чому так? Тому що вам потрібно чітко бачити, де найбільші об'єми. Ваш фокус має бути не на ось цю частинку, ваш фокус має бути сюди, де є великі об'єми. Йдемо далі. Давайте пройдемося по ось у цих усіх налаштуваннях, які тут є. Перше, товщина лінії угод. Бачите? Ось оця лінія. Це є стрічка угод. Тобто можна вибрати, що вони будуть, бачите, що дуже гарно буде видно, які угоди зараз відбуваються. Це є реальні угоди, які зараз прямо по ринку відбуваються. Бачите, ось тут скривати значення об'єму менше чим. Рекомендую ставити ось оці, скривати, бачите, угоди об'єму менше і скривати об'єм. Тут рекомендую для біткоїна ставити, щоб менше 0,1 вам не треба бачити, тому що в чому проблема? Коли ви занадто багато об'ємів бачите, часто буває так, що ви не звертаєте увагу на саме важливіше, на найбільш проторговані об'єми. Округлення значення я не використовую, мінімізувати це не треба, агрегація угод це нехай буде, відображати лінію угод. Це, бачите, ось тут буде ось така лінія, по якій угоди буде видно угоди. Тут достатньо 3 можете поставити. Далі, об'єм повної шкали 700. Оце мінімізувати значення. Що це означає? Наприклад, в книзі заявок десь буде там 1000 монеток. Давайте я по фьючерсу покажу. Це зазвичай краще. Або ми зіжмемо стакан на 200 і ви зараз побачите. Бачите, ось тут 1000 пише 1,0К. Це ось оце мінімізувати значення. Бачите, ми його забираємо і тепер повне число. Далі ось оцей крок цієї сітки. Ширина відступу. Бачите ось цю частинку? Наприклад, ця частинка буде в майбутньому вам показувати об'єми, по яких ви торгуєте, і в об'єми, по яких ви зайшли ось отут. Типу це зараз по монетці ефіріум, ось тут ми зайшли і тут показують різні об'єми. Якщо вам ці дані не потрібні будуть, ви можете просто ось ту ширину відступу поставити одиничку і все. І ви не будете бачити ось цієї даних. Йдемо наступне. Лінійка. Лінійка, бачите, коли ви в книзі заявок, бачите, рухаєте вверх-вниз і тут показують ці відсотки. Це називається лінійка. Її можна поставити відсотки, пункти або не відображати. У мене завжди відсотки. Наступне – це є фільтри об'ємів. Фільтри, чому фільтри важливі? Бачите, як в ось цій книзі, де ми майже нічого лишнього не бачимо. Чому так? Я виставляю 3 фільтри зазвичай. Наприклад, перший – це є фільтр на найменший об'єм, який я взагалі не хочу бачити. Наприклад, тут ми можемо поставити там 100. Мінімальне значення, максимальне значення нехай ставимо тут 100. Це означає, що це від нуля. І тут я зазвичай поставлю такий колір, який фон і текст, наприклад, ось такий. Я поставлю такий колір і текст, щоб його майже не було видно. Для чого мені так? Тому що я не хочу бачити ось ці менші об'єми. Я не хочу їх бачити, вони мені не потрібні. Тобто можемо ось так. Наступний об'єм – це нехай там від 100 до, які ми самі більше бачили, до 500. Це буде фільтр середнього об'єму. Чого це фільтр середнього? Тому що тут це є об'єм важливий, але це не є об'єм, який буде впливати сильно на монетку. І третій об'єм, тут нехай від 500 і більше, ми його поставимо червоним. Чому? Тому що це того об'єму, якого зараз немає, а от тільки ось отут. І коли він появиться, він зазвичай буде впливати на ціну. Як взагалі робити ось ці фільтри по об'єму? Яке правило? Дуже просте. Відкриваєте
книгу заявок, дивіться за нею декілька днів. Дивіться, який об'єм буде найбільший, який ви побачите. Наприклад, по біткоїну я знаю, що на споті самий більший об'єм, який я колись бачив, це було 3000 монеток в один момент, прямо однією заявкою. Реально часто попадається 1000 плюс, це є сильно великий об'єм. Що це означає? Значить, в мене червоним буде 1000 плюс. Мінімальний ось цей об'єм до 100, він не впливає, типу він не може змінити рух ціни. Тому ось отут поставимо 1000, а ось отут 1000 плюс. І все. І так з кожною монеткою. В коментарях можете написати по інших монетках, тому що там є ефір, стакани спота, ф'юча, і до кожного з них потрібно буде вручну налаштовувати це все. Далі, ось отут в книзі заявок в цьому стакані у вас буде ось оцей футпринт. Ви можете по-різному його відображати. Футпринт буде відображати у вам дані за ось оцей часовий період. Тобто тут ви будете вибирати часовий період. Можете 30 хвилин, можете годину, можете декілька днів. Повністю вам вибирати, яким часовим періодом користуватися в футпринті саме. Ось оці дані, які ви будете бачити, це ті самі свічки, просто їх різниця в тому, що вони показують об'єм, який проторгувався. Як ними правильно користуватися і які дані ми тут бачимо? В футпринті, бачите, тут буде пресети. Ви можете вибрати різні пресети. Можете вибрати, наприклад, пресет об'єм. Він показує, скільки монеток було проторговано по кожній ціні за ось цей часовий період. Наприклад, це 15 хвилинка, і вона показує, скільки монеток було проторговано по ось цій ціні, по ось цій, по ось цій. Це все залежить від того, як ви налаштовуєте. Є, бачите, різні пресети. Є, наприклад, Volume Profile, профіль об'єму. Воно показує, де найбільший об'єм проторгований. Бачите? Тут 324. Є Volume Histogram, ось такі. Давайте я вам покажу всі, які є. Скажу, я про всіх них не буду розказувати, коли запишу окреме відео, я тільки покажу єдиний, яким я користуюся, і поясню, чого я ним користуюся. Це є Delta Correlated Volume Profile, це є той, яким я користуюся. Для чого він? Що він показує? Він показує, скільки всіх монеток було проторговано по кожній ціні. Плюс до того, там, де найбільше проторговано, він показує ось такий, бачите, ця ширина цього стовпчика більша. Воно нам важливо, бо це чим більше об'єму проторговується, тим рівень стає важливішим. І ось оцей колір будується по тому, чи більше люди купляють, чи продають монеток. Тобто, якщо зелений, це означає, що по ринку більше купують, червоний по ринку більше продають. Вітаю вас, у вас налаштований графік, стакани. Супер. Що робити далі? Наприклад, ви ось оце, тут можете назвати, наприклад, біткоін. І якщо ви хочете ось чисто таке саме мати для монетки ефір, вам достатньо ось тут нажати дублювати. Ви дублюєте, бачите, створюється нова папка. І ось тут ви просто нажимаєте ту монетку, яка вам цікава. І вам не потрібно заново все створювати. Типу, вам єдине, що потрібно буде налаштувати фільтри заново і все. Бачите? І все, що нам треба, лишилося. Видалити ось отак. Якщо є зараз два важливих питання, які потрібно нагадаю вам, щоб ви обов'язково про них знали. Перше, вам обов'язково в налаштуваннях потрібно перед тим, як відкривати угоди, зайти і налаштувати основні параметри, і налаштувати гарячі клавіші. Чому так? Тому що тут є декілька моментів, зараз я вам покажу. Якщо вони не налаштовані, буде біда. Перше, це ось оці серверний стоп-лосс і серверний take-profit. Що це означає? Це коли ви поставите стоп-лосс, take-profit, він так само поставиться на біржі. В мене були ситуації, коли я ставив стоп-лосс, але він не був на біржі. І не стало електрики, платформа виключилася, стоп-лоссу нема і буде біда. Тому ось тут поставте ось такі самі галочки. Ви можете от прямо продублювати все, що тут зараз є, і продублювати у себе. Поставити чисто так само. І наступне питання – це є оптимізація. Дехто з вас буде торгувати через ноутбуки. Ця платформа, вона потребує багато ресурсів. І що можете робити, щоб ваш комп'ютер легше працював? Перше, на графіку, ось тут, бачите, буде тип даних. Є кластера. Кластера, ви берете, примініть.
Що це означає кластера? Воно прямо в кожній свічці буде показувати, які там об'єми проторговані, ви можете дивитися профіль об'єму і різні індикатори. Воно тягне доволі багато, воно тягне багато. Тут ставите бари. Наступне, в футпринті, бачите, ось тут немає кінцевої дати. Но якщо у вас, бачите, що комп підвисає, ви можете просто ставити сьогоднішню дату. І воно буде тільки за сьогодні вам показувати цей футпринт і все. Якщо ви тільки скальпите, вам більше і не треба. Коли буде треба, просто зайдіть, добавте там пару днів і все. Ну що, друзі, настав час те, чого ви в більшості прийшли сюди. Як відкривати, закривати угоди. Є два варіанти. Це є через графік і через книгу заявок, через дом. Давайте ми окремо кожне з них розберемо. Давайте для початку візьмемо через стаканчик, будемо робити. Я зараз буду робити це все через симулятор. Тут є такий режим торговлі симулятор, ви прямо і побачите, як він працює. На Тайгері є крута штука, вам не потрібно, коли ви тільки починаєте вивчати скальпінг, ризикувати своїми грошима, ви можете підключити симулятор. Чому його сила? От зараз побачите. Так, тут буде обов'язково, звертайте увагу, ось тут має писати симулятор, тільки тоді це є симулятор. Давайте зараз з вами розберемося, як відкривати, закривати угоди, ставити стоп-лоси, тейк-профіти, закривати частинами. Через стакан, а потім через графік. Так, це є фьючерсний стаканчик. Тут, бачите, ось оця є штучка, яку ми будемо використовувати. Це воно відповідає за об'єми. Тут ми можемо ці об'єми вводити в кількості монетках і в доларах. Давайте будемо, наприклад, в доларах. Ми хочемо зайти в угоду по біткоїну на 10 тисяч доларів. Бачите, 10 тисяч доларів. Обов'язково ось тут має стояти ось оця кнопочка. Далі, як ми можемо зайти? Бачите, я наводжу на стакан і тут мені зразу показує купити стоп і продати ліміт. Тобто вибираємо симулятор. От бачите, ось тут появився об'єм. Як читати ось оце? Тут буде показувати ваш об'єм. Тут загальний об'єм, середня ціна і ваш прибуток або мінус в відсотках. Як ось це все щось міняти? Ви заходите в налаштування і тут буде торгівля. Значення P&L можете в грошах, відсотках і можете закрити, як вам подобається. Я ставлю відсотки. Далі кнопки, бачите? Ось тут так само поставте усі галочки, просто повторіть. Як зараз поставити стоп-лосс Take Profit? Два варіанти. Перший це ось тут, бачите? Take Profit і... Take Profit не може... Зараз зачекайте. Take Profit стопла. Так, вертаємося до нашої угоди. Давайте чуть приближу, щоб усім було видно. Ми відкриваємо угоду. Бачите? Можемо поставити лімітну угоду. Бачите, наш четвертий симулятор, тут наша є угода. Наш Take Profit внизу, стоп-лосс вверху. Як ми їх беремо, забираємо. Нажали тут, бачите, установити стоп-лосс Take Profit. Як ставимо ще раз? Стоп-лосс вище ціни, Take Profit ставимо нижче ціни. Все. Якщо угода на купівлю, стоп-лосс буде внизу, Take Profit вгорі. Як закривати частинами? Закриття частинами, якщо у вас угода на падіння, на sell, ви закриваєте угоду, відкупляючи монетки. Тобто тут ви просто ставите buy ліміти, і тим самим ви закриваєте частинами. Коли у вас угода на ріст, buy, щоб її закрити, ви маєте продати монетки. Тобто ви просто виставляєте sell ліміти і все. Давайте ось цей приклад. Тобто нехай там, от у нас є дві угоди, які активні зараз. Як нам частинами закритися? Ми просто беремо і виставляємо лімітні угоди. Якщо ви бажаєте бачити усі угоди, ви можете ще зробити ось таку штучку, як підключити графік до того, щоб бачити угоди. Як це робиться? Бачите, ось тут ми з вами повиставляли ось ці лімітні заявки. Бачите, вони появляються і зникають ось тут. Що ви робите? На тому самому інструменті вам потрібно підключити той же самий рахунок. Бачите, четвертий симулятор. І ось тут торговий модуль. У нас також четвертий симулятор. Бачите? Наприклад, якщо я поставлю перший, рахунки у вас можуть бути різні біржі.
Тому тим самим ви підключаєте одночасно. Ще раз показую, як крити частинами, коли у вас угода на падіння. Ми беремо і виставляємо лімітні заявки на купівлю. Тим самим ви закриваєте частинами. Дуже важливо, щоб ці заявки були закриті тільки. Тому що є така штучка, іноді буває так, що ціна може піти, забрати ваш стоп-лосс, потім упасти і потім ще сильно падати. Важливо, щоб коли ваша угода закривалася, тут так само відбувалася ось така штука, бачите? Ми нажимаємо закрити і всі лімітні заявки так само закрилися. Давайте ще угоду на ріст з вами відкриємо. Тобто, бачите, можемо лімітними заявками відкривати. І появилася угода на ріст, бачите. І можемо, як її можна закрити? Тут через торговий модуль можете нажати «Закрити». Ви тільки що побачили перший варіант, як відкривати угоди, ставити стопи. Наступний варіант – це за рахунок гарячих клавіш. Я в основному працюю через гарячі клавіші. Тут у вас є, бачите, стакан, і ви для себе можете налаштувати гарячі клавіші. Можете робити так само, як в мене. Бачите, в мене закрити позицію Delete, продати по ринку Counter Down, купити по ринку Counter Up. Як воно працює? Ви знову налаштовуєте об'єм. І далі, от, наприклад, по ринку я вирішив купити. Бачите? Я нажав гарячу клавішу. Я беру, купую по ринку, скільки хочу. Далі. Ставлю стоп-лосс. У мене буква настройки, гарячі клавіші, стакан. Бачите, в мене буква Z, це є стоп-лосс і take profit. І гарячою клавішою я виставив стоп-лосс, take profit. А частинку я скидаю завжди за рахунок оцих ліміток. Далі, закрити угоду, я нажимаю кнопочку Delete і все, і всі мої угоди закриті. Це гарячі клавіші, рекомендую їх вивчати. Це була робота з книгою заявок, як через нього відкривати, закривати угоди. Тепер давайте через графік. Давайте поміняємо симулятор, нехай буде третій, щоб у нас тут не було видно угоду. І книгу заявок так само підключаємо. Як ми тут відкриваємо, закриваємо угоди? Бачите, от заявки. Є тип угоди маркет. Що ви можете зробити по ринку, наприклад, там об'єми тут вписуються в монетках. Давайте продамо по ринку 10 бітків, бачите? Замітьте, воно і появилося в книзі заявок, бо вона підключена до графіку. Далі, як ви ставимо стоп-лосс? Ось оце стоп-лосс і ось оце take profit. Все, стоп-лосс, take profit виставлення. Як ми криємо частинами? Завжди використовуємо лімітну заявку і завжди пишемо скорочення позиції. Тобто ми пишемо, наприклад, там ми хочемо 3 біткоїна закрити по 16500. Можемо, бачите, що робити? Ось таку по графіку можемо пересувати ось ці заявки, куди побажаємо. І стоп-лосс так само можемо рухати. Як закрити усе? Нажимаємо або ось тут хрестик, або на оцю кнопочку «Закрити». Друзі, це була велика частина про торговий модуль, одна з найскладніших. А якщо виникли питання, зараз в коментарях напишіть. Також в коментарях буде, в описі буде посилання на плейліст стратегії по скальпінгу, які допоможуть вам заробляти. Тому заходьте в опис, там буде все, що вам потрібно. Після торгового модулю хочу вам ще декілька моментів показати важливих. Перше, це є режим торгівлі. Як ви бачите, симулятор, ви тільки що бачили, ми ним користувалися. Наступне, це є плеєр. Ви можете відмотувати назад і прямо симулювати торгівлю, якщо ви хочете якусь торгову стратегію використовувати. Я ним часто не користуюсь, тому зараз про нього не будемо. І режим торгівлі реальний. Внизу під графіками буде ось оце поле, бачите, заявки. Тут ми можемо побачити наші заявки. Беремо тільки активні. Всі заявки нам не потрібно. Наступне угоди. Якщо у вас будуть угоди, вони тут будуть появлятися. Позиції. Тут показує, які у вас зараз відкриті позиції. Тобто ви можете їх закрити усі і показується результат по цих угодах. Позиції ТТ, це воно показує прям конкретно, який рахунок, яка угода, бачите, коротка, який зараз результат, скільки вже зафіксували і яку комісію заплатили, який рахунок, бачите. І час, скільки ми вже в угоді. Ось тут рахунки, тут по кожному рахунку буде писати ваш баланс. Тобто у вас може бути декілька різних рахунків, спотові рахунки.
Це є плеєр, оце щоб переключати. Наступне питання може бути, як підключати декілька графіків. Наприклад, декілька екранів. У вас є один екран, і там збоку зліва у вас є ще декілька екранів, так як в мене. Ви берете ось оце нове вікно, бачите, нове вікно, і ви його можете переміщати в будь-яку робочу зону. І ви що можете робити? Наприклад, ви не хочете ще раз налаштовувати графік. Ви хочете, щоб, наприклад, у вас біткоін був на окремому моніторі. Що ви робите? Вам навіть не потрібно робити нове, заново налаштовувати. Ви можете, наприклад, зробити так, копіювати. Бачите, скопіювали. І ви можете це перенести. Давайте ми... І ви можете взяти і перенести от сюди, бачите? Далі, наприклад, ми вирішили цей графік додати. І перенесли. І все, у нас вже, бачите, інша робоча зона, яку ми можемо перевести на інший екран. І тут так само ми можемо, бачите, дублювати оці вкладки. І якщо ви хочете там додати якихось там два основних інструмента, біткоін та ефір, наприклад. Друзі, дякую за увагу. Було багато. Якщо виникли питання, задавайте їх в описі. І пам'ятайте дивитися уроки по скальпінгу, які допоможуть вам заробити. До зустрічі.